Та ні, просто не ходить. Та Каді, може, це не дзєт, це його новий костюм? Ні. А вчорашній дзєт в новому костюмі? Дзєтнери там послуги. Ми близько, папа ще збити рати, рані, папа. Так, так ми вас забирали, ну, коли забирали, а Ріки, що забираєте, то? А он только приехал домой. Зато папа вчера два раза на его какашки наступил. Я чувствую, на спине шептаю. Такой лапша шел такой. Так и да, я сразу. Ты все, забирай, выйдите. Может, это не... Давай, до свидания. Пока-пока. Пошли.